День починається з того, що я прокидаюсь. Так. Ну, це вже цікаво. Це вже успіх. Вже. Далі вмиваюся. Супер. Ну, це вже переконання плану. А, до речі, ти в душі... себе і кота. Ти в душі свої відео слухаєш? Ні. Як ти світ уявляєш? Я свої трек відео і такий... тільки слухаю, коли їх монтую. Мені вистачає. А далі, ну якщо це типу звичайний день, коли все за планом, як спецоперація, то до підготовка випуску матеріалу, запис, випуск, паралельно відповідати на мільйон повідомлень, може ще якийсь збір паралельно треба запустити на ЗСУ, обробка запитів від військових, потім записав випуск, змонтував, виклав, ще треба одночасно писати щось у Телеграм по тому, що відбувається, або викладати якісь цікаві штуки, які мені буває надсилають військові. Сергій, ти на роботу нікуди не ходиш? Ні, в мене є магазин ще. Серйозно? Магазин маєш? Так, мерчу. Круто. Футболки, кепки, кружки. Вихідних, я так розумію, нема такого поняття, що тебе цілий день присвятив і там умовно. Вихідні? Ну, поки війна в країні, вихідних не має здається, бути. Ні в кого а як, не ти, брати, ну, як ти розслабляєшся, як ти очищуєш, можливо, якусь свідомість свою, щоб налаштуватися на якесь правильне русло? Як ти розслабляєшся? Чи хтось, може, тебе розслабляє? Може, ні? Масаж тобі роблять якийсь, я не знаю. Як розслабляє? Ти п'єш взагалі? Вчора пив. Отака кількість питань підряд тебе розслабляє?